майже кожного року за вилученням одного із років, і тут же наступав 10-й фестиваль. Фестиваль «Золоті облески Буковини», фестиваль «Зазначується комедія». Чому не проводимо в цьому році? Я думаю, що відповідь моя буде дуже проста. Ми не хотіли, щоб разом поряд з тими статтями, які йдуть в друку в газеті з анонсами, красувався «Золоті облески Буковини», фестиваль комедії. Тому ми вирішили в цьому році фестиваль відмінити і широко його провести, значить, в наступному році все ж таки ювілейний 10-й фестиваль. На що ми вже на сьогоднішній день і залучилися підтримкою нашого Міністерства рідного культури, що вони нас підтримують для наступного року даний фестиваль, так як фестиваль комедії, самі знаєте, значить, на Україні тільки один такий, та й далеко за її межами теж саме фестивалю комедії, не часто зустрінеш театральних фестивалів комедії.